Лідери Великої Британії, Німеччини, Сполучених Штатів і Франції провели спільний телефонний дзвінок, говорили про ядерну безпеку в Україні, зокрема про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомляє прес-служба уряду Німеччини. Водночас на сайті Білого дому йдеться: лідери країн заявили, що необхідно уникати військових дій поблизу станції, і закликали до якнайшвидшого візиту представників МАГАТЕ, щоб з'ясувати стан системи безпеки. Як відомо, Запорізька атомна електростанція є найбільшою атомною станцією в Європі. З 4 березня вона захоплена російськими військовими, і відтоді на майданчику станції загарбники розміщують військову техніку та боєприпаси. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутеріш, перебуваючи в п'ятницю з візитом в Одесі, висловився за мілітаризацією АЕС і проти її можливого відключення, про необхідність проведення термінової міжнародної інспекції АЕС і виведення з її території російських військ, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Ось що розповів Олег Жданов в ефірі каналу Freedom. В Росії люблять говорити дуже голосно і страшно. Справа в тому, що Російській Федерації самій потрібна ця станція в робочому стані, тому що вони будують підстанцію для перерозподілу потужностей. Вони намагалися відновити лінію електропередачі у Крим, правда, опори швидко попадали від страху, і ми накрили в Джанкої приймаючу підстанцію. Росія ближче за всіх до Запоріжжя. Якщо роза вітрів піде на Москву, або на Ростов, або ще кудись на європейську частину Російської Федерації, тому я думаю, що це шантаж, це блеф. Так, він дуже небезпечний. Він має ймовірність того, що ситуація може вийти з-під контролю на якому-небудь з етапів. Думаю, що світ відреагує дуже жорстко в цьому плані. Російська Федерація поки ніяких заходів не вживає. Ось вчора, припустимо, була інформація, що російські військові стали виводити техніку з території станції, по прилеглих населених пунктах розставляти її. Причину ми поки що не знаємо, з чим це пов'язано. Але проте кількість обстрілів станції зменшується. Я думаю, в Росії чітко розуміють, що вони теж грають з вогнем, і Велика Сімка попередила їх з приводу ядерної зброї та ядерного тероризму. Тому ніхто не простить такої речі в центрі Європи. 5 стаття передбачає головний принцип існування НАТО – це один за всіх і всі за одного. Тобто, якщо хоча б одна з країн НАТО піддається нападу з боку агресора, то всі 30 країн автоматично вступають у війну. Тому Путлер нічого не зробить, чергові понти гопника вщухають. Друзі, живемо надією і вірою в Бога, молимось, щоб Господь благословив наших захисників та дав їм мудрість приймати правильні рішення. Перемога за нами, бо ми за правду, бо з нами Бог. Вподобайка та підписка на канал – це мотивація для створення нового відео. Дякую за перегляд.